Після 17:20 до площі поблизу кінотеатру починають підходити люди. Сьогодні в нас зустріч з кандидатом в депутати України Анатолієм Степановичем Гриценко. Звідки дізналися? Ну, ми володіємо, в нас інтернет, в нас комп'ютери, в нас зараз вік технологій цифрових. Ми все кругом телебачення, радіо працює, все ми знаємо. Через те, що є певна позиція кандидата Гриценко, яка подобається, ми підтримуємо всією сім'єю. А звідки ви дізналися про зустріч? Ми дізналися, нас повідомили з штабу. А ви? Безпосередньо ні, ми є прихильниками, тому нас повідомили. Тобто вам якось надходило повідомлення чи як? Ні, просто зателефонували, що якщо цікаво, можете завітати для підтримки. Чому ви сьогодні сюди прийшли? За це платять. Вам платять, так? А скільки, якщо не секрет? 100 гривень. Це ваша робота, можна так сказати? Добре. Підзаробіток. Добре. А часто ви такими підзаробітками? Ні. Не часто. Ні. А чому саме за цю партію вирішили прийти? Мені без різниці. Тому що потрібні гроші. Добрий вечір. Вам платять за все, так? Так. А хто вам повідомив, що за це платять? Підходимо. Мій знайомий. Учасники команди кандидата у президенти розпочали свою промову із запізненням 10 хвилин. О 18:10 зі сцени повідомили, що Анатолій Гриценко та Андрій Садовий з'являться пізніше. Нехай він нам пояснить, чому за 5 років його правління з країни на заробітки виїхало. О 19:28 вімкнули відеозвернення Анатолія Гриценка, яке він підготував для хмельничан. Кандидат з екрану запросив присутніх на площі дивитись прямий ефір о 23:00 на одному із центральних телеканалів країни. Саме з цієї причини він не зміг відвідати місто, пояснив присутній на марші учасник команди Гриценка Віктор Чумаков. Ми з вами будемо жити спокійно, впевнено, і влада працюватиме для людини. О 19:32 із завершальною промовою виступив Андрій Садовий, який приїхав підтримати кандидата Анатолія Гриценка. Каже, на користь нього зняв свою кандидатуру на пост президента. Я, слухайте, працюю як міський голова Львова. Я оце сьогодні все кинув, приїхав сюди, щоб бути разом з людьми, тому що мені це є важливо. Почати нормально вибудовувати системну роботу в країні. Місто Хмельницький, щоб кожне місто в нашій державі мало нормальні можливості для розвитку, щоб була робота. Були робочі місця, щоб було гідне життя в нашій країні. А за які кошти будете це реалізовувати? Ви знаєте, ми тільки на митниці в рік втрачаємо порядка 100 мільярдів гривень. Це ті гривні, які корупціонери заробляють собі на кишені. Все залежить від того, чи буде у нього більшість в парламенті, тому що вона ж парламентсько-президентська країна. Тобто президент без парламенту, без підтримки парламенту мало що насправді може зробити. А якщо, наприклад, він не отримає більшості в парламенті? Ну, то буде дуже важко, це хіба що там зовнішню політику зможе працювати, а дуже важко реалізувати програму. Андрій Садовий зробив фото із виборцями близько 19:40. За декілька хвилин після завершення Хмельницького маршу єдності «Заряди порядку» люди залишили площу поблизу кінотеатру. Гриценко Анатолій Степанович народився 25 жовтня 1957 року в селі Богачівська Звенигородського району Черкаської області. У 1974 році закінчив Київське Суворовське військове училище. У 1993-му Інститут іноземних мов Міністерства оборони США. 1994-му закінчив оперативно-стратегічний факультет Університету військово-повітряних сил США. У 1994-1997 роках був начальником управління проблем військової безпеки і військового будівництва Науково-дослідного центру Генерального штабу Збройних сил України. З лютого 2000 року позаштатний консультант Комітету питань національної безпеки і оборони Верховної Ради України, а з листопада член Громадянської ради експертів з внутрішньополітичних питань при президенті України. З 4 лютого 2005 року до 18 грудня 2007 року був міністром оборони України. У 2010 та 2014 роках балотувався на посаду президента України. Посів 9 та 4 місце відповідно. Лідер політичної партії «Громадянська позиція». 5 січня 2019 року Центрвиборчком зареєстрував Гриценка кандидатом в президенти.